Вас вітаю, дорогі німці. Ну і що, із Чорною п'ятницею нас, ура, подивіться, які ціни, там до мінус 70%. Я вам кинув в інфобоксі офіс. Вибирайте до 1 грудня, обирайте будь-який курс собі, своїм знайомим, усім розповідайте, обирайте класні речі, а ми з вами продовжуємо далі. І сьогодні у нас знов-таки пасив, та що ти з ним будеш робити? Нічого, вчити, завчати від модальних дієслів. Готові? Дивіться. Франц, мус, унтезухт, верден. До речі, я вас порадую, сьогодні манюська урок. Бачите, далі вже пішли übungen з сімочки. Я буду опору вам давати наш курс B1. Ви пам'ятаєте, що оцей курс, який ви зараз бачите, це тільки верхівка айсбергу. Далі у нас йде інтеграційний курс щодня у чаті нашому. Теж купуйте, зараз він може за 99 євро бути ваш. Так, він коштує майже 200. Відповідно, ми з вами дивимося побудову, те, що я дуже люблю, речення. Хто, що робить, де, коли, з ким. Мус, модальне дієслово від мюс, вони показують. Партиціп, цвай, унтезухт. І вже потім інфінітів від верден. Звідки взявся верден? Бо це пасив, така ситуація у нас. Тож, як вони будуються? Ми з вами це розглядали мільйон разів. І я закинула інтеграційний курс B1 усі, практично усі теми, які ми розглядали по пасиву, щоб ви пригадали, а ми дивимося на форми теперішнього та минулого часу претеритуму oft які часто використовуються. Дивіться. Ich du er sie es wir ihr sie sie що muss must muss müssen müsst müssen в презенсі. Далі йде оцей же ж партиціп zwei untersucht і потім werden інфінітів від werden. Так він не залишається, не змінюється. В претеритумі та сама пісня. Той самий партиціп zwei і інфінітів від werden, нічого не помінялося. Гляньте, будь ласка, змінився тільки що модальне дієслово змінилося. Мусте, мустет, мусте, мустен, мустет, мустет. Бачите, умляуті в претеритумі ніде немає. Давайте дивитися наступне. Дивіться, яка шикарна чарівна табличка. Перфект плюс квамперфект і футур айнс зельтен гебраухт. Вживається рідко. Ну, добренько, але все одно треба знати. Той самий унтезухт веден таскається по всім цим дієсловам. По перфекту, по часам. Тут плюс квамперфекті і нічого не сталося в футурі айнс. Але допоміжне дієслово у перфекті це буде дієслово мати хабен в теперішньому часі. Habe, hast, hat, haben, habt, haben. В плюс квамперфекті в минулому. Hatte, hattest, hatte, hatten, hatted, hatten. І що ви можете ще подивитися? Футурі werde, wirst, wird, werden, werdet, werden. Але додається ще одне дієслово у кінці, яке модальне. Це ж пасив від модальних дієслів, то де ж модальне? В кінці, в ізгнанні, скажімо так, мюсен, мюсен і мюсен. У вас виходить один, два, три, чотири дієслова. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Бачите? Пишуть нам корисну річ. Пасив від модальних дієслів у перфекті і плюс квамперфекті завжди утворюється за допомогою дієслова haben. Після партиципа zwei стоїть werden і модальне дієслово в інфінітиві. Ну, бачите, як я вчора казала, вони дуже часто повторюють одне й те саме по 58 разів. Franz hat untersucht werden müssen. Куль, куль. Дивимося далі. Hauptsatz – побудова чарівної таблички. Ось це собі. Заскріньте, перепишіть, зробіть граматичний довідничок, як ми робимо в наших інтеграційних курсах. Я гляньте. Aus, значить, перше розповідне речення в презенсі. Хто? Франц. Що? Мус. Коли? Heute untersucht werden. Та сама пісня в претеритумі, тільки замість мус мусте. Ну і, звісно, не heute, а gestern untersucht werden. І в перфекті уже ми дивилися, що не перфект, що буде чотири слова. Раз, два, три, чотири. Ось ці три будуть висіти в кінці Untersucht werden müssen, а перша хат буде висіти після хто. Nebensatz, те, що я навчаю діток уже на курсі B1, їм теж зберіть цей курс класний. Ich weiß nicht, wann, і цей wann вчора я розповідала, Untersucht werden muss, перекрутить модальне дієслово, як йому хочеться, muss буде стояти в кінці під особу. Так само, я не знаю, wann Franz Untersucht, бачите? Untersucht werden musste, це претеритум. А, перфект, там вже чотири слова має бути, я. Я. Раз, два, три, чотири. Що виходить? Ich weiß nicht, wann Franz
Ось, допоміжне змінюється під особу, а далі Untersucht werden müssen. Інфінітив. Класно? Класно. Заскріньте собі ці таблички. І ми з вами будемо розбирати вправку 7. Значить, нам необхідно з вами зробити вправи згідно прикладу, заповнити ось ці пробіли. Так само 8. Дати відповіді на запитання, побудувати речення в пасіві. 9. Розібратися, що там за інтрига у них сталася стосовно політики з nicht dürfen і müssen поставити пасів. І все. Завтра у нас Zustand пасів. Ми, здається, ми його зачепили вже, але нічого страшного, розберемо ще раз. Домашнє завдання, 3 вправки, 7, 8, 9. Завтра заходимо в цю тему. Саме хороше, користуйтеся Чорною п'ятницею, бо ціни там, Боже мій, мінус 70%. Гляньте, до 1 грудня. До зустрічі, мої хороші. Пока.